Нова модель осушувача повітря TROTEC TTR56E. Це твердційний осушувач, який працює від 0 градусів, без втрати продуктивності. Даний осушувач збирає до 9 літрів на добу. Підходить на достатньо великі об'єми приміщень, так як має повітряний потік 200 метрів кубічних на годину. Осушувач, його перевага тим, що він також підігріває повітря. На виході воно може бути на 5-7 градусів тепліше. Сам осушувач має невеликі габарити, як для даного пристрою. Вага його 8,5 кг. Об'єм бака 3,5 літрів. І має дуже хороший функціонал. Зараз ми його трошки детальніше з вами розглянемо, покажемо, як він виглядає. Збоку в нас розташувався бак, який вбудований в осушувач. Бак дуже легко виймається, ми його трошки тестували, осушувач. Він з автоматикою заповнення, ручка, ця штучка знімається, можна мити його. На задній частині також є, якщо вам потрібно під'єднати дренаж, заглушкою пластиковою він закритий, можна її зняти і вставити в трубочку любої довжини, головне, щоб підійшов по діаметру. Якщо є необхідні зливи конденсату в іншу тару або каналізацію. На задній частині це у нас розташований отвір для забору повітря. Він закритий багаторазовим фільтром. Фільтр цей можна чистити, мити, використовувати на протязі всього терміну експлуатації осушувача. Також є додатковий фільтр в комплекті, який ви сюди вставляєте і назад його в осушувач. Зверху є ручка для переносу даного пристрою. На верхній частині розташувався отвір для видиву вже сухого повітря. Зверху є панель керування. Тут є три кнопки і навігація. Зараз ми його включимо і покажемо вам. Осушувач, як тільки запускається, зразу показує вологість, яка є в приміщенні. Тут у нас загоряється індикатор рівня шуму, тобто кількість обертів вентилятора. Це зараз на мінімальному. Якщо нам потрібно, можемо коригувати. Ми відчуваємо зразу, повітряний потік став сильніший, набагато сильніший. Можна поставити режим сушки білизни. Якщо виставити на мінімальний, через декілька секунд осушувач знову ставить швидкість низьку. По вологості можна виставляти вологість фіксовану, яку ви бажаєте підтримувати. Це 40, 50, 60, 70%. Кнопочкою вологості ви це можете робити. Якщо ви ставите режим цих стрілочок, це буде циклічний режим, тобто він буде постійно працювати до самої низької точки. Якщо ви виставляєте таймер на виключення, ви можете поставити кількість годин, яку вам необхідно, щоб осушувач відпрацював і виключився. Індикація заповнення баку, загориться пляшечка про те, що осушувач заповнив резервуар, і він зупиниться і буде чекати, поки ви видалите воду. Коли осушувач виключається, він певний час може попрацювати, його не слід виключати з розетки, він себе охолоджує таким чином, випускає те нагріте повітря, щоб себе охолодити. Перевага цього осушувача в тим, що він працює, знову ж таки, при низьких температурах, те, що він видає тепле повітря. Ми бачимо тут характеристики. Рівень шуму до 45 дБ. Стосовно енергії 780 Вт на годину. Ми ще протестуємо, скільки осушувач бере енергії більш детально, тому що виробники часто вказують трошки завищені параметри. І ми виставимо ці параметри на сайт, щоб ви могли розглянути. Також, якщо зняти фільтр, можна побачити всередині такий ротор. Це у нас диск з адсорбентом, він зараз рухається. Бачимо датчик вологості, тобто за рахунок цього ротора, можна сказати, проходить весь процес в ньому. По відео по старційним осушувачам ми в інакшій моделі показували, в принципі, проходить саме ці. Тут трошки видно, да, як крутиться. Це осушувач зараз робить. От такий коротенький відеоогляд. Тому якщо у вас є проблема низької температури і ви хочете, щоб осушувач вам працював ефективно, можете розглядати цю модель TROTEC. Тепер ми продемонструємо, скільки потребує енергії даний пристрій. Ми під'єднали через спеціальний вимірювач і зараз він покаже, яку кількість енергії потребує TROTEC TTR56E. Осушувач запустився, вже почав працювати.
Ми запустили максимальний рівень вентилятора і запустили режим вологості на самий мінімальний рівень. Бачимо, що показує 742.